У Харкові, відштовхуючись від потреб жителів мегаполісу, розроблять спеціальний додаток, який наповнять найнеобхіднішими для харків'ян послугами та сервісами. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес на своєму офіційному телеграм-каналі, оголосивши загальноміське опитування. Ситуация с пандемией показала, насколько важно вовремя выйти в онлайн. Сейчас моя команда разрабатывает приложение для харьковчан, где будут собраны самые необходимые городские услуги, сервисы. Важно услышать ваше мнение и запросы, какие услуги, возможности от города хотите видеть онлайн, чтобы жить в городе стало еще комфортнее. Зробити Харків ще комфортнішим може кожен охочий. Для цього, не виходячи з дому, треба пройти опитування, де протягом кількох хвилин можна залишити свої відгуки та рекомендації. Зокрема, в яких ще установах необхідна можливість запису в електронну чергу та які ще послуги в сфері ЖКГ Харкова вимагають перенесення в інтернет. Під час опитування містяни можуть оцінити і вже існуючі послуги. Всі свої ідеї щодо вдосконалення діджитал-послуг люди можуть залишити до 10 травня. Тим самим долучитись до роботи задля наповнення додатку актуальним. Як зауважив Геннадій Кернес, для нього важлива думка кожного харків'янина. Леся Купелюк та Олег Синицький, Харківські Звістя.